Кращу книгу 2016 року презентували у Долині. Нею стала книга «Амазонок» долинянки Галини Максимів, яка отримала першу премію Всеукраїнського літературного конкурсу рукописів прози «Крилатий лев», що проходив у Львові. Рік тому на Львівщині вперше стартував всеукраїнський літературний конкурс «Крилатий лев», покликаний відкрити нові імена в літературі. Серед рукописів прозових творів українською мовою без обмежень по жанрах журі конкурсу обирали кращу книгу 2016 року. Звання кращої та випуск накладом 1000 примірників здобула книга «Амазонок» долинянки Галини Максимів. Під час презентації видання у Долині відбулась творча зустріч з лауреаткою конкурсу, а також членами журі та керівником проекту. Ми провели цей конкурс. Першу премію здобула ваша землячка Галина Максимів. Не так давно ми її приймали в себе у Львові. Тепер ми таким великим гуртом прибули до неї, а отже і до вас в гості, на вашу землю. Це означає, що ми визнаємо її письменницький талант. Дуже тішимося, що нова зірка на літературному видноколі народилася в Долині. Ось і воно співпало із народженням всеукраїнського літературного конкурсу рукописів прози «Крилатий лев». Книга «Амазонок» – це повість у новелах, написана у жанрі фентезі національно-українського забарвлення. Письменниця виділяється завдяки оригінальності стилю й образів, вправності й майстерному сюжетотворенню магічного реалізму. Фантастичні реалії, які вплетені органічно у абсолютно об'єктивну дійсність. Це герої, які характеризуються рисами нашого сьогодення і водночас ті, яких би ми хотіли бачити, яких би ми хотіли сутворити для того, щоб світ змінити на краще. Над своєю дебютною книгою авторка працювала понад 10 років. Галина розповідає, деякі сюжети їй наснилися та здебільшого використовувала історичні факти з різних джерел. Це, безперечно, з історичних джерел офіційних, із досліджень світлої пам'яті Сергія Печенди, відомого автора. Зверталася також до Біблії, зверталася до переказів. Рукописи виявились не просто цікавими, а стали відкриттям 2016 року та відкрили автору нові перспективи. Читаючи новелу, читаючи цю повість, це зрілий письменник, вже нічим не дорікнути нічого. А зрілий письменник пише речі також не прості, нормальні такі. Вона на високому рівні доволі. Окрім Львівського літературного товариства, привітати землячку з презентацією дебютного видання прийшли й чимало долинських колег та друзів письменниці. Гордість того, що заслужена праця нарешті визнана, не сумніваються, що це лише початок успіху. Галя вже є своєрідна частинка цієї мистецької еліти. Я за неї радий, зичу її творчих успіхів. І хай крила крилатого лева несуть її до нових книжок, до нових сюжетів і задумів. Сама ж авторка не приховує, для того, щоб написати щось якісне та дійсно варте уваги, потрібно не шкодувати ані сил, ані часу. Щоб щось написати вартісне і представити його на загал читацької аудиторії, літературознавців, критиків, це треба попрацювати, ґрунтовно попрацювати. Алмаза за день не створиш. А ще Галина зізнається, захоплюється сміливими та розумними жінками, які є сучасними амазонками, та сподівається, що крилатий лев стане добрим натхненником і супутником у подальших творчих звершеннях. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко. Новини телеканал «Раї».